Агітація на этих выборах разрешена со 2 числа. Вот и все. Будет вещи, наши наметы стоять, клубы. Девушка, я говорил, что сейчас будет человек снимать и так далее. Я настаиваю на том, чтобы он этого не делал. Не снимай. Чего не снимать? Ну, просто тем, представники полиции, чтобы не быть с зерками YouTube. Ну, вибачте. Ну, без зйомки ніяк. Ми поїдемо і напишемо. Ні, то я щось не можу поняти. Аграрна партія може очки роздавати безкоштовно. І це не є порушенням. А тут є порушення чи що? Сергій Сергійович, а ну йдіть пояснення, я хочу вас отримати. Сергій Сергійович, чого ви тікаєте? Сергій Сергійович, Козлов! Сергій Сергійович! Алло, Козлов! Іди сюди, парень! Зараз треба все звертати, їхати. То що тут? Яке тут порушення? Ну, яке порушення? Ми відкрили акцію вшанування Голодомору. Яке без тут порушення? Без символіки, Ігор, без символіки. Давайте. Хорошо, закрийте цю нафіг символіку, виверніть палатку другою стороною. Виключи цю камеру, я зараз дам пояснення, тоді буде. Так, пояснення все, Ігор. Тобто я так поняв, що акція вшанування Голодомору, вона заборонена в Україні. Не перекручуй, Ігор, не перекручуй. Ні, ну то при чому не перекручуй? Політична партія, політична... Виключи цю камеру і не перекручуй. Почекай. Так, давай, забирай. Я згідно Конституції не хочу, щоб я... Ви хто така? Я така. Все. Ну, ви хто така? Так, Ігор, я на це на дві уловки оці ходити... Ви мені скажіть, ви хто така, що ви прийшли качати сюди права? Я голова міської виборчої комісії. О, все, давайте починати. Голова виборчої міської комісії. Можете, будь ласка, під'їхати? Ви не думаєте. Ну, от і все. Голодомор не можна вшановувати, шановне товариство. Прийшла голова виборчої комісії міста Тетіїва і сказала, що вшанування Голодомору заборонено, бо це політична акція, виходить, так? Ну, хай політична, мені бабусі треба. Без проблем, бабуню, без проблем, дивіться. А то політична нас не касається. Я теж так вважаю. Люди повмирали, і треба вшановувати пам'ять, а не ходити і розказувати, що це політична акція. Можете, бабуню, за свободу не голосувати? Я тут ні за кого не агітую. Я вас агітую тільки за те, що ви поставили, да, що ви поставили лампадку. Підемо на кладбище. Сьогодні в 4 години тут, ну, перевернете, ви в курсі діла, так? Да. Да? І от газету, і цього. Газету можете теж взяти. А то... Тут ніхто нікого не цього, і календара, якщо хочете. Люди повмирали, вони політики. А вони політика, блін, приїхали розказувати, що не можна проводити акцію вшанування Голодомору. Все можна.